Іграшкові літачки та машинки з такими подарунками до вихованців Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини завітали представники благодійного фонду «Центр утеплення». Директор центру Юрій Опанасюк переконаний, чужих дітей не буває, і закликає усіх підприємців, які працюють в Житомирі, допомагати таким соціальним центрам. Сьогодні наш фонд «Центр утеплення», ми приїхали подарувати дітські конструктори «Лего». Трудовий колектив «Центр утеплення» теж долучився і одягом, і кошти ми зібрали. Мені дуже важко зараз давати такі сильні коментарі, але я думаю, ви самі бачите, що треба на сьогодні, да, нашим дітям. І кожне підприємство, яке працює в своєму місці, воно повинно допомагати і підтримувати такі соціальні проекти. За словами благодійників, дитячі іграшки були надані безпосередньо виробником саме для Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини. Конструктор, предоставлений нам компанією «Лего», вона теж заботиться во всьому світі о дітях. І благодаря, скажем так, нашій довгій роботі, вони передали для цього дитячого будинку ці конструктори. Ну, діти – це саме те, що у нас є. Тобто, ну, я не знаю, у мене самого сльози наворачуються. Тобто, мені дуже приємно передати ці конструктори. Це, от саме, я вважаю, саме головне. Ну, старались. Ми маємо, як кажуть, результат, до якого ми дуже-дуже довго йшли. За словами головного лікаря обласного будинку дитини, такі іграшки є не лише приємним сюрпризом для вихованців закладу. Завдяки роботі з конструкторами дітки можуть розвивати дрібну моторику. Ми розуміємо, що наші діти не просто будуть гратися. Так як в закладі переважно діє система Монтессорі, яка розкриває природний потенціал дитини. І, напевне, в цьому роботі, в цій Марії Монтессорі системі, дуже важливо, щоб мова в дитини була чітко поставлена, щоб була вимова. Не в 5 років до логопеда йти без мови. Тобто, працюючи з цими мілкими, в деякій мірі більш крупнішими детальками, дитинка зможе розвивати дрібну моторику. А дрібна моторика – це прямий шлях до розвитку мови, до встановлення мови. Представники благодійного фонду «Центр утеплення» обіцяють і надалі підтримувати вихованців обласного спеціалізованого будинку дитини.